верховный главнокомандующий Збройних сил, погоджусь на безстержну капитуляцию всех наших Збройних сил на суше, на море та в повітрі, а також у всіх сил, які зараз перебувають под українським командуванням. Гарантую здійснення повної демілітаризації та денацифікації України протягом місяця з дня підписання акта капітуляції. Негайно! І третє. Ахмат, сила же верна. Ми же доказали це. Звісно, верно, Ахмат сила дав. Так і підпишу. Давно треба було. Что-то опоздал.